Рано чи пізно проблеми з суглобами почнуть турбувати всіх поголовно. Про це радісно звітують травматологи. Щоб нівелювати наслідки хвороби і взагалі не допустити цих проблем, вони зібралися в Запорізькому медичному університеті на першу міжрегіональну конференцію «Суглобовий синдром у терапевтичній практиці». Суглобовий синдром включає всі прояви уражень опорно-рухового апарату. За статистикою, від болю в суглобах страждає кожна третя людина на планеті після 35-40 років. Хоча спеціалісти зазначають, дискомфорт в колінах, плечах, ліктях з тих чи інших причин відчувають набагато більше людей. А з віком розвиток ревматоїдного артриту, остеоартриту та інших захворювань тільки частішає. Втім, українські фахівці кажуть, вітчизняна медицина у цій галузі йде в ногу з часом, щороку оновлюються рекомендації щодо лікування і з'являються нові медикаменти і лабораторна діагностика. У нас є нові можливості в діагностиці основних захворювань за счет появления нових імунологічних маркерів наших ревматичних захворювань. При ураженнях суглобів багато залежить від кваліфікації лікаря, правильної діагностики, призначеного лікування, своєчасності направлення до вузького спеціаліста. Тільки при ранньому зверненні і ефективній терапії можливо зупинити руйнування суглоба, відновити рухову активність, поліпшити якість життя. Без ефективного лікування захворювання можуть призвести навіть до інвалідності. Тому за перших симптомів поспішайте до фахівців і ніякого самолікування. Если что-то вас беспокоит каждый день, изо дня в день, более недели, то, что ограничивает вашу двигательную активность, то, что заставляет вас искать в аптечке какие-то обезболивающие препараты, что-то заставляет вас бегать за градусником, ежеминутно измерять температуру тела, артериальное давление, это, безусловно, тот повод, по которому вы обязаны обратиться к врачу, поскольку самолечение – это тот бич, с которым мы сталкиваемся в последнее время все чаще и чаще, и это приводит к таким последствиям, которые, к сожалению, ні ми, ні сучасна медицина вже вирішити не в состоянии. А щоб якнайдовше обійтися без допомоги лікарів, є простий рецепт. Соблюдать здоровий образ жизни, это максимально спортивное поведение, это адекватное питание, это соблюдение простых рекомендаций касательно сна, избегания стресса, здоровых пищевых продуктов. Ще одна мета конференції – навчити молодих спеціалістів актуальним методом лікування суглобів. Таким чином з'являється можливість у нинішнього покоління отримувати медичні послуги, що відповідають сучасним вимогам.